Параграф 42. Грунтове середовище життя організмів, особливості ґрунтового середовища. Хоча ґрунт пухкий верхній шар земної поверхні, проте ґрунтове середовище більш щільне, ніж наземно-повітряне і водне. Тут не побіжиш, не полетиш, не попливеш, у ньому практично відсутнє сонячне світло та значно менше кисню, ніж у наземно повітряному середовищі. До основних чинників, що роблять ґрунт середовищем, життя багатьох організмів належать вологість, температура, повітря, що заповнює порожнини між грудочками ґрунту, наявність органічних і неорганічних речовин. Організми пристосувалися до руху і життя в такому середовищі. Мешканці ґрунту. Це тільки на перший погляд здається, що в ґрунтовому середовищі мало організмів. Насправді ж їх не менше, ніж в інших середовищах. Тут живе величезна кількість бактерій, а завдяки їм відбуваються процеси гниття одноклітинних організмів, червів, комах та їх личинок. Прикладами найбільших за розмірами тварин ґрунтового середовища в Україні є сліпак і кріт. Сліпак травоїдна тварина, що може досягати 20-35 см у довжину. Кріт хижак живиться здебільшого личинками, комах та дощовими черв'яками. Розміри його тіла приблизно вдвічі менші, ніж у сліпака. Мешканці ґрунтового середовища розпушують ґрунт. Роблять його пронокним для вологи і повітря. Першість у цій справі належить дощовим черв'якам. Вони розпушують, удобрюють ґрунт та поліпшують надходження у нього повітря і води. У ґрунті розташовані корені рослин, грибниці, грибів. Бактерії перетворюють відмерлі рештки організмів у гумус або перегній. Цим вони підвищують родючість ґрунту. Пристосування організмів до життя у ґрунті. Бактерії та одноклітинні організми настільки малі. Що проміжків між грудочками ґрунту, ґрунтовних щілин їм цілком достатньо для переміщення. Видовжене гнучке тіло дощового черв'яка і личинки травневого хруща дає можливість їм просуватися між частинками ґрунту. Деяким іншим мешканцям ґрунту допомагають рухатися щетинки, кіхтики, волоски, що є на їхньому тілі. Для того, щоб переміщуватись у ґрунті, кроти і сліпаки риють підземні ходи. У крота для цього передні кінцівки плоскі з міцними кігтями, вивернуті назовні подібно до двох лопат. Ними тварина вправно відкидає ґрунт у сторони і за добу може прокласти хід завдовжки 30 і більше метрів. Тіло його овальне, шерсть і шия короткі, голова конусоподібна, вух майже непомітно, очі крихітні, тому зір поганий. Сліпа криє ґрунт за допомогою передніх широких зубів. Це нагадує роботу ковша екскаватора. Зіро мешканців ґрунтового середовища поганий, а в багатьох зовсім відсутній. Наприклад, у сліпака і дощового черв'яка. Орієнтуватись їм допомагають органи нюху і дотику. Для мешканців ґрунту важливі і вологість, і температура ґрунту. Організми ґрунтового середовища пристосувалися до їх змін, наприклад, у спеку дощові черв'яки заглиблюються у ґрунт на метр півтора, де більше вологи і нижча температура. Перезволоження та пересихання ґрунту є однаково згубним і для рослин, і для тварин. Однак людина може позитивно вплинути на ґрунтове середовище, якщо буде підживлювати і зрошувати посіви чи насадження, знищувати бур'яни, шкідників, осушувати надто зволожений ґрунт. Вивчаючи склад і властивості ґрунту, ми зазначили таку його важливу для рослин властивість, як родючість. Завдяки дощовим черв'якам і бактеріям, які розкладають відмерлі рештки організмів, вона підвищується. Грунт, як середовище життя, давно і плідно досліджують учені. У нашій державі з цією метою в Харкові створено інститут ґрунтознавства та агрохімії, якому присвоєно ім'я видатного вченого академіка Олексія Никаноровича Соколовського. Він народився і здобув вищу освіту світу в Україні. Понад 10 років його наукової діяльності пов'язано з Україною. Учений здійснював наукові дослідження ґрунтів, керував лабораторією ґрунтознавства, був директором інституту, який нині носить його ім'я.